voi, intrusi! Inteligenție caldă și ce partizanii se trage în ea. Tu! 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 Haio! Haio! За тиждень нам треба напасти на харчовий поїзд Львові. Маєш сім'ю? Маю. Шкода. Чи це вартує? Бо я не хочу битися. Те, що стоять до опозиції. Чи тільки я так думаю, або вірити цю війну є неважливо. Змітіть ці хробачки! Той, хто не виконує мої накази, буде застрілений так само. Connect.